Бізнес дні у Гомелі сьогодні проводиться у другий раз, але вже зараз його удельники кажуть об високій ефективності мероприємства. По сутності, Гомель становиться пляцовкою для діалогу міжнародного бізнесу. Як і у минулому році, бізнес дні у Гомелі проходить у рамках вистави Гомельського відділення Білоруської гандлєво-промислової палати «Бізнес у регіонах». Причому на цей раз експозиція сформована з уліком інтересу заміжних делегацій з відкриттям стендів не тільки промислових підприємств, але й організацій, які задійнічують зовнішньоекономічні діяльності, банківських, страхових, логістичних. По великому рахунку, для регіону це реальна можливість більш глибокої інтеграції у сусвітню економіку. Зараз на Гомельщині працюють 55 заміжних підприємств і 960 підприємств заміжним капіталом. Але коли міркувати по роботі бізнес дьон, цієї лічби можна повеличити. Тверська Варгон є другий пут на послівним даним у Гомелу, як би стражила. Зустрічатися з представителями і частних компаній наших, водоканала, ДСК Гомельського, де річ вже може йти о конкретних поставках продукции. Предварительно они изучили цены, условия работы. У программе «Бизнес Дён» пленарное посяджение и работа 5 секций. Тематика самая актуальная. Новые аспекты ведения бизнеса в Беларуси, выкористание информационных технологий у бизнес-осяроди, подтримка предпринимательской активности молоди, супрацовництво гандлёво-промысловых палат. Зараз этой организации здольная налаживать международное супрацовництво миновито по тих накерунках, якие уявляют наибольший взаимный интерес. В этом году мы провели уже более 4 встреч с субъектами малого и среднего бизнеса Беларуси. Достаточно активно сотрудничаем с представителями Могилевской области, Витебской области. И вот сегодня впервые принимаем участие в мероприятии, которое организует Гомельская торгово-промышленная палата. Традиционно Брянская область сильна логистическими предприятиями. И традиционно у нас была развита и то, что мы постарались не утратить и развивать дальше, это промышленность. Вот. Соответственно, в этих направлениях мы видим возможности сотрудничества между предприятиями Беларуси, бизнесом Беларуси и предприятиями и предпринимателями Брянской области. Сярод удзельнікаў сёлетніх бізнес-дзён у Гомелі шмат тых, хто прыязджаў на гэтае мерапрыемства летась. Не ў апошнюю чаргу гэта сведчанне эфектыўнасці, праводзімай у рэгіёне работы па стварэнні камфортнага дзелавога клімату і ліквідацыі бар'ераў на шляху руху інвестыцый і працоўнай сілы. За год, які прайшоў пасля папярэдняга форума, у рамках заключаных дамоўленасцяў партнёры паспелі абмяняцца візітамі і больш дэталёва азнаёміцца з магчымасцямі адзін аднаго. Цяпер можна зрабіць наступны крок. Прынялі мы также делегацию предпринимателей из Гомельского региона, и сейчас мы приехали продолжить этот диалог. Также мы готовы встретиться с руководителями университета, чтобы организовать сотрудничество между университетом города Риека и университетом Гомеля. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания Гомель.